Вітаю вам я та черговий випуск новин Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. А зараз щодо новин минулого тижня. Звіт про роботу Вищого професійного училища Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Ці та інші важливі питання були розглянуті на черговому засіданні вченої ради університету. 17 квітня відбулось чергове засідання вченої ради Львівського державного університету безпеки життєдіяльності. Засідання розпочалось із вітальних слів ректора університету Мирослава Стефановича з нагоди Дня пожежної охорони та урочистого вручення дипломів кандидата педагогічних наук Яремі Великому та Ярославу Ільчишину, а дипломи кандидата технічних наук отримали Дем'ян Харишин та Володимир Пархоменко. Вчена рада заслухала начальника Вищого професійного училища ЛДУ БЖД Миколу Говорощука, який ознайомив присутніх із досягненнями та перспективами розвитку училища. Наше училище розпочало свою діяльність 1972 року з навчального загону для професійної пожежної охорони. А навіть не для професійної пожежної охорони, згадало трошки пізніше, а розпочалося все з ідеї готувати начальників пожежно-сторожової охорони області. З того часу пройшло багато років, училище реформувалося, перетворювалося. І такі історичні моменти, які відбувалися, це в 1912 році ми стали відокремленим структурним підрозділом Львівського державного університету, і в тому ж році на базі училища був створений ліцей. З того часу ми є вище професійне училище Львівського державного університету з місцем дислокації в місті Вінниці. Співдоповідач Миколи Григоровича Михайло Климюк, начальник ліцею цивільного захисту ЛДУ БЖД, доповів про роботу ліцею, його здобутки та питання, які потребують уваги. З ініціативи ректорату університету ліцей було створено у 2012 році на базі Вінницького вищого професійного училища. У 2014 році заклад був реформований у ліцей цивільного захисту Львівського державного університету безпеки життєдіяльності міста Вінниці. Вчена рада розглянула та надала гриф 6 навчальним та навчально-методичним виданням, авторами яких є працівники нашого університету. В ході роботи вищий колегіальний орган університету дав згоду на надання творчої відпустки заступнику начальника кафедри практичної психології та педагогіки Роксолані Сірко для завершення докторської дисертації з психології. Шляхом таємного голосування вчена рада обрала Володимира Слободянника начальником Інституту післядипломної освіти та присвоїла вчене звання доцента кафедри іноземних мов та перекладознавства Любові Дідух. В університеті відбулася 9-та всеукраїнська науково-практична конференція «Проблеми та перспективи розвитку охорони праці». 16 квітня в нашому закладі вищої освіти відбулась 9-та всеукраїнська науково-практична конференція курсантів, студентів, аспірантів та ад'юнктів «Проблеми та перспективи розвитку охорони праці». У ході роботи конференції було заслухано понад 70 доповідей, присвячених актуальним проблемам охорони праці. Ми переконані, що конференції такого спрямування привертають увагу громадськості до проблем у сфері охорони та праці, а досвід, набутий нашими курсантами та студентами під час спілкування із провідними фахівцями цієї області, матиме позитивне відображення у їхній науковій діяльності, зазначив завідувач кафедри, кандидат технічних наук Олександр Мірус. Якраз фонд соціального страхування є тією соціальною інституцією, який стоїть на захисті самого працюючого. Тобто у разі настання будь-якого нещасного випадку чи професійного захворювання, особа працююча є соціально захищеною. І фонд соціального страхування надає певні соціальні послуги, страхові виплати, компенсації і гарантії для того, щоб якимось чином хоча б відшкодувати завдані ці збитки, пов'язані з настанням якоїсь непередбаченої події. Змагання з волейболу «Універсіада Львівщини 2019». 15 квітня в спортивному залі нашого університету розпочалися змагання за програмою «Універсіада Львівщини 2019» з волейболу. У змаганнях беруть участь 5 закладів вищої освіти, які відносяться до команд вищої ліги. А саме, команда Львівського аграрного університету, Національного університету «Львівська політехніка», Львівського державного університету фізичної культури, Національного лісотехнічного університету України та команда Львівського державного університету
університету безпеки життєдіяльності. Змагання триватимуть 4 дні, тому бажаємо спортсменам успіху, наснаги та жаги до перемоги. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності проведено заняття на тему «Здоровий спосіб життя». 16 квітня 2019 року у культурно-просвітницькому центрі університету було проведено заняття із Віталієм Білоганом на тему «Здоровий спосіб життя», що організоване працівниками відділу виховної, соціально-гуманітарної роботи та психологічного забезпечення. Я виділяю енергію. Да, я з вами говорю. Ви мене слухаєте, ви виділяєте енергію. І продуктом переробки виділення цієї енергії, от так як машина виділяє що? СО2, вуглекислий газ? Так само продуктом переробки нашого організму являються вільні радикали. Що таке вільні радикали? В певній мірі вони потрібні в організмі, і вони в певній мірі самі синтезуються. Але в більшій мірі це речі, які дуже сильно нас закислюють. І всі ми добре знаємо, що в кислому середовищі розвивається все, крім здоров'я. Віруси, бактерії, грибки і онкологія в тому числі. Інформативне заняття свідчить про те, що на наше здоров'я впливає безліч чинників, і найголовніший з них – це спосіб життя. Метою заходу було донести курсантам та студентам, що для збереження здоров'я нації та довголіття необхідно постійно докладати максимум зусиль і не набувати шкідливих звичок. Майбутні рятувальники шанують свої традиції. У Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності відбувся майстер-клас з писанкарства. Ти воскресіння, весняний цілунок, ти мамин великодній подарунок. Несеш ти людям радість веселкову, всміхаєшся крізь хмари Бога словом. Ці слова про писанку, яка й справді є одним із символів Божого слова. 20 квітня в нашому університеті відбувся майстер-клас із розмальовування писанок, що його для наших курсантів і студентів провела знана майстриня Ірина Кметь. Писанка – національний феномен українців, у якому зашифровано генетичний код українського народу. Чудові писанки вийшли з-під писачків наших курсантів. І тих, що ніколи раніше не розмальовували яйце, а таких була більшість, і тих, хто хоч раз, але займався цією захопливою справою. Так чи інакше, всім було дуже цікаво. Таємничі візерунки проявлялися з-під розтопленого воску і викликали здивування в самих учасників майстер-класу. Поки живе традиція писати писанки, доти живе український народ. А ця традиція не зникне. Отже, все буде Україна. Наразі це все. Нехай удача завжди посміхається вам. І пам'ятайте, університет починається з кожного з нас.